Саакашвілі прийшов на засідання фракції переконувати слуг народу проголосувати за його призначення на посаду віце-прем'єр-міністра з питань реформ. Учасники зустрічі кажуть, що монобільшості узгодженої позиції на тепер немає. Подробиці цих консультацій розповість кореспондентка «5-го» Леся Головата. Вона з нами наживо. Леся, вітаю. Що розповіли народні обранці про цю зустріч? З якими сподіваннями прийшов Михайло Саакашвілі? До обговорення у партійних чатах «Слуги народу» перейшли до дискусії наживо. Близько 11-ї зібралися у бізнес-центрі «Паркове» для того, щоб зустрітися із Михайлом Саакашвілі, який наразі є кандидатом на посаду, якої досі не було в українському уряді, віце-прем'єра із питань реформ. Узгодженої позиції у монобільшості немає. З огляду на неоднозначне політичне минуле колишнього президента Грузії, колишнього очільника Одеської облдержадміністрації, якого в 17-му році п'ятий президент позбавив українського громадянства. У 18-му році він був видворений з України і повернувся сюди у травні, торік, коли шостий президент відновив йому українське громадянство. Тож, слуги народу досі вагаються, чи готові вони віддавати свої голоси у сесійній залі за це призначення. Сюди вони прийшли спеціально, щоб поставити ті питання, які у них є. І от реакцію прошу послухати українську. Активна людина знає, яким чином рухати процес реформ. Наприклад, вчора ми мали таку досить змістовну дискусію. Правильно кажу, що реформи, справжні реформи робить парламент, а не Кабмін. Не знайомий жодного разу, не бачився тільки на екранах і на Фейсбуці слідкую за його діяльністю. З приводу конфліктності, да, але це вже особисті якості. Голосів не вистачає навіть у нашій міні-групі, де я в чаті перебуваю, навіть там десь 50 на 50. Ну, можливо, якщо вже дуже потрібно буде, то залучать інші голоси інших фракцій. Михайло Саакашвілі прийшов без маски, але в доброму гуморі. Розповідав народним обранцям про те, що він готовий в умовах економічного цунамі, яке зараз накрило Україну, максимально відстоювати інтереси малого та середнього бізнесу. Зокрема, йдеться про дерегуляцію. Втім, найважливіше завдання, яке йому поставив президент України як ініціатор цього ймовірного призначення, це співпраця з Міжнародним валютним фондом. Прошу послухати пряму мову. Президент мені поручив займатися переговорами з Міжнародним валютним фондом, з Міжнародною фінансовою організацією. Україні потрібна гораздо больше помощи, чем она получает. У Украины должны быть те линии, которые позволят сохранить национальное достоинство и интересы Украины, а не частные интересы кого-то. Я за интеграцию Украины в мировое сообщество, я за, естественно, за ускоренную интеграцию в Европу, но на наших условиях. О 13-й годині відбудеться позачергове засідання у Верховній Раді. Утім, для того, щоб було призначення з ініціативи і за кандидатуру Михайла Саакашвілі, необхідно провести друге засідання. І чи відбудеться це сьогодні, наразі ще невідомо. Судячи з усього, у «Слуг народу» голосів ще не назбиралося. Ігорю.